Лоукостер Wizz Air запустив продаж квитків за трьома новими напрямами з Одеси. На сайті авіакомпанії вказується, що полетіти в Лондон, Афіни або чеське місто Пардубіце можна буде вже з наступного року. Рейси в аеропорт Лутон під Лондоном будуть здійснюватися з 27 березня по четвергах і неділях. Вильоти в Афіни і Пардубіце почнуться з 2 липня. Рейси будуть відбуватися по вівторках і суботах. Нагадаємо, що 12 жовтня Україна і ЄС підписали договір про відкрите небо. Раніше лоукостери Wizz Air і Ryanair анонсували розширення кількості напрямків з України після укладення цього договору.